вечір в прямому ефірі. Тема дня. Про результати першого туру президентських виборів говоримо сьогодні. Нагадаю, Центральна виборча комісія вже опрацювала 100% протоколів з виборчих дільниць. Я прошу показати результати. На Вінниччині перемогу здобув Володимир Зеленський, отримавши 23,42% голосів виборців. За нинішнього президента проголосували 22,37% жителів Вінниччини. Явка по області склала 65%. По Україні лідер перегонів Володимир Зеленський отримав 30,24% голосів. За нього віддали голоси майже 6 мільйонів українців. Петро Порошенко здобув 15,95% голосів. Про те, як голосували жителі Вінниччини, а також про результати першого туру, ми говоримо сьогодні із політологом, доцентом кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького університету імені Василя Стуса Юрієм Тиміровим. Вітаю вас, пане Юрій. Добрий вечір. Я нагадаю, сурдопереклад нашої розмови здійснює Марина Нікітіна, 55-29-92, телефон студії. Телефонуйте, ставте свої запитання, долучайтеся до розмови. Отже, пане Юрію, як ви можете прокоментувати сьогоднішні результати? Ну, коментарів дуже багато. Ну, для мене основний коментар полягає в тому, що, на жаль, на превеликий жаль, зберігається дуже серйозний розрив між кількістю населення і кількістю громадян в Україні. І я зараз скажу не про те, за кого проголосували, кого підтримали. Я зараз кажу про те, чого вимагали і на що очікували. Ну, громадянин, на мій погляд, насамперед очікує і вимагає від влади, щоб вона для нього створила умови для його реалізації, самореалізації, для створення ним самим добробуту, свого добробуту, своєї родини. Щоб влада створила економічні умови, соціальні умови, політичні умови, захистила права. А населення, на жаль, воно насамперед вимагає певних подарунків, певних поступок, певних безкоштовностей чогось чи послуг. Але на Вінниччині розрив між двома кандидатами, Зеленським і Порошенко, склав лише 1%, 0,5%. Про що це свідчить? Ну, я думаю, що, по-перше, маємо загальноукраїнську тенденцію, яка полягає в тому, що основний електорат Зеленського знаходиться на сході і півдні України. Ми знаємо, що Вінниця – це, скоріше, центр України. І надалі ми також бачимо, що чим далі на захід, тим підтримка Зеленського зменшується і підтримка Порошенка збільшується. Таким чином, Вінниця як центральна область опинилася якраз от десь посередині цього руху на захід, тому що далі на заході у Порошенко вже є перевага над Зеленським. Це свідчить про те, що от населення Вінниці дало такий, ну, середній результат між крайніми. Крайні, я вважаю, це південь-схід і захід. Ну і центр виявився центром. Ми запитали у вінничан, за кого вони збираються голосувати у другому турі президентських виборів. Я прошу послухати відповіді. У мене хоч і вибору немає, але голосувати піду. І явно не хочу давати декому другий шанс. Нічого хорошого з цього не вийде. Та й притримуюсь думки атовці. Там Зеленський виграв на 33 з 65 спецштабів, якщо не помиляюся. Саме вони і захищають нас і нашу цілісність. І якщо не хочуть бачити нинішнього при владі, то чому я маю перечити їм? Проти Зеленського його підтримує Росія. Жириновський клоун Путіна схвалив кандидатуру Зеленського. Значить, сам агресор, який захопив наші території, робить ставку на такого головнокомандуючого. Жириновський і Зеленський – два клоуни в упряжці Путлера. Головне – зберегти незалежність України. Тому я за Порошенко. По-перше, з двох кандидатів я обираю найменше зло. Навіть якби сам чорт вийшов до другого туру, з Порошенко голосував би за чорта. По-друге, як можна голосувати за кандидата, який не виконав і половини своїх обіцянок? По-третє, у Порошенка був шанс вписати своє ім'я в підручники історії. Він міг зробити так, щоб йому люди ставили пам'ятники при житті, але він обрав свій шлях і йде ним. Шкода, що його шлях не співпадає зі шляхом народу України.
Комусь місце на сцені, а комусь за ґратами. Дуже важкий вибір. Я за Порошенка, тому що реформи, які проводяться зараз, і те покращення, якого чекає більшість, не прийде зараз чи через рік-два. Країни з кризи роками виходять, а криза спричинена управлінням держави до Порошенка настільки величезна, що не факт, що і за 10 років ми доженемо розвинуті африканські країни. Мій вибір – Порошенко. Хочу жити в європейській країні, говорити рідною мовою і спати спокійно, знаючи, що в нас надійні партнери – ЄС та НАТО. За Володимира, а пан Порошенко не дав нам шанс взагалі голосувати, і це є неправильно. Отже, пане Юрію, ми почули різні думки вінничан з приводу того, за кого вони голосуватимуть. Як ви можете прокоментувати цю відповідь? Ну, по-перше, прозвучали дуже поширені тези, пов'язані з непідтримкою діючого президента. Ну, на мій погляд, тези дуже помилкові. Тому що я привернув би вашу увагу до того, як проголосували закордонні українці, як проголосували на закордонних округах. А справа в тому, що на закордонних округах з великою перевагою переміг Порошенко. Ну, дехто каже, це тому, що вони тут не живуть. А дехто каже, і я вважаю, треба до цього привернути увагу, вони не дивляться нашого телебачення. Тобто ви вважаєте, що роль медіаресурсу відіграла значну роль у результатах? Я б сказав би ключову роль. Справа в тому, що ситуація в країні за ці, ну скажімо так, п'ятий рік, да, вона неоднозначна. Ми зараз не обираємо святого, ми зараз обираємо президента. Коли ми кажемо про те, що було зроблено, що не зроблено, безумовно, було дуже багато помилок. Було дуже багато чого того, що не було зроблено, і те, на що очікували, і причому очікували невиправдано. Але разом з тим було дуже багато чого зроблено. Якщо ми подивимося наші медіа, то в наших медіа просто в більшості ну, неприлічно показувати позитивну інформацію. У нас от сенсаційність пов'язана з негативною інформацією. І давайте ще подивимося на опитування, які провели не в адміністрації президента, які провели незалежні інституції. Більше 70% негативної, навіть брудної інформації було спрямовано проти діючого президента. А про і що знаєте... свідчать результати Порошенка у першому турі? От про що це свідчить для нього як політика? Ну, для нього як політика... Знаєте, мені дуже важко, як він це сприймає. Ну, якщо б він мене запитав, би, я б порадив би наступні речі. Ну, по-перше, за очевидних як і здобутків, так і недоліків його керування країною, треба було більш ефективно комунікувати з громадянами. Більш ефективно доносити інформацію про те, що в країні відбувається. І не тільки те, що позитивного відбувається, але й давати свої коментарі, свою думку, в тому числі щодо неприємних, негативних моментів, які відбуваються в країні. Це перше. Ну, по-друге, я б порадив би йому дуже серйозно поговорити зі своїми політтехнологами. Справа в тому, що, на мій погляд, кампанія була... Ну, дуже непрофесійною. Справа в тому, що... Що ви маєте на увазі непрофесійно? Ну, я маю на увазі те, що я не побачив якоїсь чіткої, зрозумілої стратегії, я не побачив чіткого розуміння реальних викликів, які стоять перед президентом під час його претензій на другий термін. Я не побачив чіткого акцентування, адресного акцентування певних аудиторій, насамперед проблемних аудиторій. Я цього не побачив. Була така, знаєте, загальна усередина компанія для всіх. Для всіх. І я вважаю, що це помилка. Хоча я не політтехнолог, це у мене таке враження. А в Зеленського, чи була у нього цільова аудиторія? І чому тоді за нього проголосувало більше? Зеленський і його політтехнологи максимально використали і мобілізували свою аудиторію. І максимально використали певні, на мій погляд, все ж таки недоліки нашого суспільства, пов'язані з
з прийняттям певних речей, схильністю до популізму, схильністю до очікування від влади якихось, знаєте, подачок, якихось поступок і так далі. Оце все було достатньо ефективно використано. І достатньо ефективно було використаний оцей телевізійний образ, який фактично запропонував Зеленський. І це, з точки зору політичних технологій, було дуже ефективно. Але якщо б ми дивилися який-небудь кінофільм, де змагаються політтехнологи. Тобто, на вашу думку, виборці Зеленського асоціюють його із роллю, яку він виконав у серіалі «Слуга народу»? Ну, значною мірою про це, до речі, пишуть і соціологи, і політтехнологи. Я думаю, що це дуже таке важливе спостереження, не тільки моє, багатьох соціологів, політологів, політтехнологів. Дуже вдало було використано, це багаторічна робота от на цей образ, і вона спрацювала, вона спрацювала. Але, на жаль, вона не спрацює, коли він буде президентом і коли треба буде вже не мультяшно-кіношні, а коли треба буде на практиці реалізовувати певні реформи і певні обіцянки. Чим відрізняється електорат Петра Порошенка від електорату Володимира Зеленського? От чи є якісь риси загальні їх? Ну, давайте так. Я пошлюся на опитування. Так от, опитування показало, ну, опитування проводилось на предмет... Це було соціологічне опитування. Соціологічне опитування на предмет того, наскільки аудиторія двох основних кандидатів свідома і наскільки вона знає ключові проблеми, які стоять перед Україною, економічні, соціальні, зовнішньополітичні. Так от, опитування показало, що знання, розуміння проблем українських аудиторій Порошенка коливалося в межах 40-50%. А знання і розуміння проблем аудиторією Зеленського коливалося в межах 10-15%. Тобто, інакше кажучи, аудиторія Порошенка не всі більшою мірою схильна все ж таки до того, щоб достатньо раціонально і усвідомлено сприймати реальність. Аудиторія Зеленського – це, на жаль, та аудиторія, на яку дуже серйозний і, я вважаю, маніпулятивний вплив мали засоби масової інформації, які не здатні протистояти оцим от картинкам, штампам, стереотипам, які їм пропонуються з екрану телебачення. В коментарях в мережі Facebook дуже було багато коментарів стосовно того, що вони голосували за Зеленського, оскільки є потреба в нових обличчях в політиці. Чи є дійсно в суспільства така потреба? Ну, судячи з того, як пояснювали свої мотиви голосування наші громадяни, така потреба є. Але, на мій погляд, це теж помилкова річ. Справа в тому, що мене не цікавить, наприклад, мене особисто, не цікавить новизна обличчя. Мене цікавить його ефективність і доброчесність. І ви знаєте, неефективних і недоброчесних достатньо серед нових облич. Я не впевнений, що їх більше серед старих облич. Пам'ятаєте, от на останніх виборах парламентських, скільки було сподівань от на ці молоді обличчя, які прийшли в парламент. Ці молоді обличчя чим позначилися? Ну, дуже шумними піар-кампаніями, дуже шумними такими розслідуваннями. Де позитив? Де якась наполеглива системна робота на вирішення таких-то проблем? Дуже нових облич, дуже багато нових облич взагалі виявилися такими, що від старих облич мало чим відрізняється. Тому мене, наприклад, цікавлять не новизна. Мене цікавить те, щоб цей політик був ефективним і був доброчесним. А як можна виміряти ефективність політика? Ну, от прозвучало в коментарях глядачів, прозвучало те, що він не виконав і половину обіцянки. Ну, це взагалі-то комплімент. Справа в тому, що в тих умовах, в яких знаходився не тільки Порошенка, а і уряди Яценюка і Гройсмана, до речі, оці позитивні зрушення,
які відбулися, це заслуга, насамперед, як лідерів, не їх як особистості, а як лідерів. Оцих трьох людей – Порошенко, Яценюк, Гройсман. От тих умовах, в яких знаходиться країна, якщо вони половину обіцянок, то якраз там казали про пам'ятник, можна ставити. Справа в тому, що, давайте згадаємо 2014 рік. Якщо ви повернетесь і почитаєте тодішні медіа, то майже ні у кого не було сумніву, що буде дефолт. Дискусії йшли про те, коли він буде, тобто наскільки країна зможе відтягнути. Дефолту не сталося. Не сталося не тому, що так зорі склалися, да, зірки на небі, а тому, що були урядами Яценюка і президентом Порошенка здійснені дуже важливі, жорсткі і дуже непопулярні кроки. Справа в тому, що проблема полягає в тому, що більше 20 років наші президенти і уряди не наважувалися на непопулярні кроки. Мені дуже неприємно дивитися зараз коментарі Кравчука і Кучми, особливо Кравчука, які дуже серйозно, ви знаєте, втратили ті можливості, не використали, які були, які відкладали, в тому числі прем'єри, в тому числі Тимошенка. Знаєте, Тимошенка в опозиції завжди розповідає, як треба класно зробити. Коли Тимошенко приходить до влади, чомусь класно так не робить. Тому, ви знаєте, те, що 50% суперово. І от зараз сказали, що атошники там більшість, ну, по-перше, по кількості все ж таки трошки перевага у Порошенка. По-друге, я відслідковував ситуацію, думку самих тих бійців, які там перебувають, і самі вони пишуть про те, що в основному Зеленського підтримала оця нова хвиля. І тих особливо, хто на півроку, на рік заключив контракт. І я дивився дуже жорсткий виступ людини, яка з 15-го року воює. Він каже, звертаючись до побратимів, що ви не бачили, якою армія була в 14-15 році. Якщо б ви бачили, то ви б навряд чи були, ну, виявляли таке ставлення. Таким чином, все ж таки, цей момент дуже важливий. Ми акцентуємо негатив і ми забуваємо про позитив. Ми запитали в іншого політолога Сергія Федоняка стосовно результатів першого туру виборів президента, а також про перспективи другого. Прошу коментар. Тут можна назвати кілька чинників. Перш за все, це загальноглобальна тенденція, коли населення втомлюється від традиційних політиків і намагається знайти якісь свіжі обличчя. Кидається на людей, які не є професійними політиками і які, на їх погляд, не мають тих хвороб, що, ну, традиційні представники істеблішменту. Друга причина – внутрі українські події і дуже серйозне незадоволення діючої влади від її президента. При технологічному веденні відповідної інформаційної роботи можна практично розкрутити будь-яку людину, яка має елементи харизми, привабливості і відрізняється від традиційних політиків. Я думаю, що шанс у Порошенка є. Для цього потрібно зробити кілька речей. Ну, перша річ є речі такі технологічні більше, є речі більш сутнішні. Тобто Порошенко повинен за цей час спілкуватися з народом і намагатися спробувати дати відповіді на заздалегідь підготовлені питання, а дати відповідь на ті питання, які люди задають, могли би задати йому просто неформально при таких зустрічі. Тобто цієї відповіді не звучати переконливо. І друге, різко наростити явку. Звичайно, потрібно взяти максимально електорат тих людей, які близькі йому ідеологічно. І, в принципі, це може скласти в сумі прийнятну цифру. Пан Сергій, до речі, наш хороший друг, і наступного тижня він буде у нас в гостях на конференції. Отже, повернемось до розмови. Отже, який баланс сил між Порошенком і Зеленським буде у другому турі? Ну, я б дуже обережно ставився до тих, хто би зараз щось прогнозував. Як правило сказав пан Сергій, зараз треба подивитися, які кроки будуть зроблені обома кандидатами. Тому що від цього буде залежати, як цей баланс голосів зміниться. Тому зараз я б сказав би таким чином, що
У президента діючого є шанс на переобрання в разі максимального використання можливостей за дуже короткий період. Тому повинна бути дуже ефективна і продуктивна кампанія. І от його команді треба це запропонувати. Ну, я думаю, що Зеленському його прибічники будуть радити не припускатися помилок. Мені здається, що він почав вже пропускатися помилок от з цими роликами, з цими викликами незрозумілими. У соцмережі Facebook стартував челендж стосовно дебатів. Я прошу подивитися, як кандидати запрошували один одного. Звертаюсь до Петра Порошенко. Ви кличете мене на дебати. Мріяли, що я втечу, відморожусь, заховаюсь. Ні, я це не ви у 14-му році. Я приймаю виклик. Ось мої умови. Чекаю на вас тут, на НСК Олімпійській. Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо. Усі журналісти мають право бути присутніми. Даю вам 24 години. Думай. Де? Володимир Олександрович, я радий, що ви хоч і якось не впевнено, але прийняли запрошення провести дебати. Дебати робляться не заради видовища на стадіоні. Дебати – це серйозна дискусія про стратегію розвитку країни, про цінності, про історичний вектор, про пріоритети. Країна не просто обирає, вона довіряє свою долю. Правила дебатів прописані в законі про вибори президента. Почитайте, будь ласка. Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович. Отже, пане Юрію, чи потрібні дебати перед другим туром? Ну, дебати потрібні перед другим туром. Вони не потрібні лише електорату Зеленського. Справа в тому, що я не думаю, що електорат Зеленського змінить свою думку в результаті дебатів. Але свою думку може змінити оці 70%, які за Зеленського не голосували. Справа в тому, що він сказав, ви думали, що я відморожусь, але справа в тому, що зараз, якщо далі відслідкувати події, то Зеленський фактично відморажується, розумієте? То він запрошує на НСК Олімпійський. Потім з'ясовується, що на НСК Олімпійський про це нічого не знають. Ну, розумієте, я зараз можу вас запросити на день народження до свого сусіда, але він нічого не Петро буде Порошенко знати. Але Порошенко на минулих президентських виборах відмовився від дебатів, а зараз він згоден. Про що це свідчить? Ну, розумієте, ми акцентуємо увагу на факті відмови. А акцентувати треба увагу на мотиві відмови. На мотиві відмови. Так от, мотив відмови Порошенка тоді від дебатів був абсолютно зрозумілий з точки зору того, що, з ким, як і про що розмовляти. Зараз він не відмовляється, він запрошує. Зеленський тут же заявляє, що я не відморажуюсь, я готовий. Але тепер виходить так, що потім оці якісь дивні запрошення здавати аналізи, розумієте? Зараз була відповідь на те, що давайте. Ви можете прокоментувати цю форму взаємодії кандидатів і винесення все це в таку от медійну площину, навіть площину соцмереж фактично. Тут форма не взаємодії кандидатів, тут форма поведінки Зеленського. Я хотів би привернути увагу, пам'ятаєте, він там в роліку каже, що щоб ви зі мною розмовляли не як з клоуном, не як з малоросом, а як з кандидатом президента. Я хотів би наголосити, що якщо ви подивитесь виступи публічні президента Порошенка, він ніколи його не називав ні малоросом, ні клоуном. Те, що, може, прибічники Порошенка так називали, але ж не сам президент. Тому це така, знаєте, форма такого епатажного, цинічного звернення з розрахунком на те, що ніхто не буде задумуватися над тим, що, як і хто. Але ж президент фактично прийняв правила гри Зеленського, знявши відповідний ролик. Правила гри він не прийняв. Він прийняв виклик. Але сьогодні я читаю інформацію, що керівник передвиборчого штабу Зеленського заявляє, що вони ще не визначилися,
Тоді виникає питання, якщо ви не визначилися, навіщо цей ролик і навіщо викликати на дебати? Тобто, такий, знаєте, абсолютно цинічна політтехнологія. Я думаю, що президент правильно зробив, що дав відповідь і сказав, що я повністю згоден, що, розумієте, стадіон – це не місце для дебатів. Вони не для того, це не те призначення дебатів. Ну, давайте ми зараз на стадіоні, на спортивному, ну, наприклад, влаштуємо балетну виставу. Як ви до цього поставитесь? Тобто балет повинен відбуватися в одних умовах, футбол повинен відбуватися в інших умовах. Так само і дебати. Тим не менше, президент сказав, що да, я вважаю, що це не місце, але я готовий раз такий виклик. Нагадаю, ви дивилися тему дня. Результати першого туру президентських виборів обговорювали ми сьогодні. У мене в гостях був політолог Юрій Тиміров. Дякую, що завітали. Дякую. Бережіть себе і країну. Побачимось на Суспільному.